Смолоскипною ходою у Тернополі вшанували пам'ять героїв Крут. Відбувся захід сьогодні, 29 січня, за участю представників різноманітних націоналістичних організацій. Акція приурочена до 100-ї річниці від дня бою за станцію Круте, до 100-ї річниці перемоги крутянців, я вважаю. Тому що коли Україною по всіх обласних центрах виходять на вулиці націоналісти і вшановують пам'ять тогочасних воїнів, це є результатом перемоги, яка затягнулася на цілих 100 років і продовжується, в принципі, боротьба. Тернополяни розпочали марш на проспекті Степана Бандери. Впродовж усього шляху до театрального майдану лунали різноманітні патріотичні вигуки. На мосту перед вулицею Руською націоналісти запалили смолоскипи та продовжили шлях до центру. Дуже приємно, що було організовано такий захід. Молоді люди долучилися до того, вони краще розуміють історію рідного краю і розуміють про те, що не тільки одним хлібом єдиним жиє на сьогоднішній день України. На театральному майдані представники усіх організацій прочитали молитву націоналіста та гімн України. Ця акція важлива як акт такий поминання цього героїчного чину і подвигу наших попередників, які не побоялися стати зі зброєю проти такого червоного окупанта, який сумно з півночі. І можна провести паралелі з сучасним станом, як зараз так само такі ж молоді хлопці на сході. Наші побратими воюють проти північного нашого ворога відвічного. Нагадаю, саме 29 січня, 100 років тому, відбувся бій під Крутами. П'ятигодинна битва між 4-тисячним підрозділом російської армії та загоном із київських курсантів і козаків вільного козацтва, який нараховував від 400 до 800 вояків, більшість із яких загинули. Однак, попри поразку, бійці виконали поставлене перед ними завдання – затримали наступ російських військ на Київ.